Хай-хай. Зараз я вам розкажу, хто такий Євен Гай, чому він легенда Ютубу, повернеться він на Ютуб, чи далі буде підкорювати TikTok, і те, що ти любиш, скільки він заробляє зі свого Ютуб-каналу, навіть не знімаючи відео. Євен Гай, справжнє ім'я Іван Руцький, народився 19 січня 1996 року. На даний момент йому 24. Але ми не будемо заглиблюватися у його біографію, тому що він і так доволі відомий блогер. Та який там відомий, він один з найвідоміших блогерів СНД. Іван Гай – це просто хлопець з невеличкого українського села, такий як ти і я. В 2013 році він створив свій легендарний ютуб-канал, який і зробив його легендою. Або, якщо не легендою, то як мінімум одним із найзатребуваніших блогерів СНД або навіть світу. Ви ж пам'ятаєте, як в період з 2017 по 2020 рік всі відео, пов'язані з Іван Гаєм, або навіть не з ним, були забиті коментарями, де Іван Гай, де він пропав. По суті, він легенда Ютубу. Всі ми пам'ятаємо його легендарні відоси. Вони були як сяйво серед хмарного неба. Вони були як світло в кінці тунелю після важкого дня у школі. Ми приходили і дивилися ці шедеври. Ну окей, як мінімум пацани 14-18 років мене повинні зрозуміти. Тому що більша частина населення СНД пацанів дивилися Іван Гая. Вони, можна сказати, виросли на його відосах. Всі ж ми пам'ятаємо його відео з чат-рулетки. Мамка зайшла. А Water-Butter Flip Challenge. А пародія на 5 минут назад. 5 минут назад зажжу сосиску в тесть. Ми завжди будемо пам'ятати ці легендарні відоси. Хоча, чесно, я не був його найвідданішим фанатом. Дивився його відео там раз в місяць максимум. Але я прекрасно пам'ятаю ті часи, коли кожен школьник чекав виходу його відео. Та й все це я не вигадав, а просто відновив хронологію завдяки ностальгуючим коментарям під його відео на Ютубі і в Тіктоці. І вже вічне питання, чи повернеться він на Ютуб. Скоріше всього, на мою думку, він вже ніколи не повернеться на Ютуб повноцінно. І на це є дуже багато причин. Перше, це те, що він просто вигорів, перегорів. Декілька років він знімав позитивні, зряджені енергії відео, щоб радувати своїх підписників, але, як ми бачимо, ця енергія не безкінечна. Дивлячись відео 4-річної давності, ми можемо побачити різницю в його емоціях в цій енергії. Хай-хай! В этом відео ми зробимо трек із мемов. Вы когда-нибудь замечали, как ваш телефон начинает лагать из-за огромного количества игр? Кайфуйся, Иван Гай! И как вы, наверное, уже поняли с названия видео... Блин, отвилось, я не могу просто нормальным голосом говорить. О, боже, какая милота! Ну, можливо, він просто виріс, ну, але погодьтеся, різниця в енергії, різниця в тих емоціях, ну, дуже помітна. Рано чи пізно це повинно було статися, йому просто набридло кривлятися на камеру. І той факт, що реклама крутиться, гроші робляться, вже не приносило йому ніякого задоволення. Гроші його взагалі не хвилювали ніколи. Та мені здається, він вже досягнув того етапу в житті, коли можна не переживати за гроші, а просто робити в кайф. Я взагалі знаю випадки, коли йому пропонували контракти світові бренди. Розумієте, світові бренди. І він їм відмовляв. Знаєте чому? А тому що йому вони просто не подобалися. От йому не подобається цей бренд, він його рекламувати не буде. Друга причина — це те, що він просто пішов в інші ніші. Ну от він зараз робить музло. По фану нежность, все это между нами. А дівчинки дарят кайф. Пошли в кафешку, потратив кешку. Він навіть створив другий свій канал, Aven. Також він почав робити ігри, в які вже грають сотні тисяч гравців. І йому це, напевно, подобається. Подобається більше, ніж кривлятися на камеру. І останнє — це те, що він пішов в TikTok. Так, саме в цю перспективну і найближчим часом найхайповішу платформу. Зареєструвався, значить, набрав 2 мільйони підписників за тиждень, отримав галочку і набрав 18 мільйонів переглядів на першому відео. Руки, ноги, плечі, шея і какая-то херня. Мені здається, такого TikTok ще не бачив. І це от при таких відосах, ну, м'яко кажучи, не найцікавіших. Біба-боба. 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 Знаєте, яку тенденцію я помітив в TikTok? Що годні, якісні, круті відоси переглядів не набирають або набирають дуже мало. А якась фігня, знята за 5 секунд, набере декілька мільйонів переглядів. Ось через те багато блогерів і полюбили TikTok, там не треба старатися. Раз-раз-раз зняв, виклав і наблюдаєш за збільшенням кількості підписників. Думаю, після цього Іван Гай зрозумів, наскільки TikTok крута платформа, наскільки там легше набирати перегляди, ніж в тому самому Ютубі чи Інстаграмі. TikTok дає просто нереальні можливості. Для простої людини це можливість стати популярною, а для відомих особистостей це можливість утримуватися на слуху або як мінімум не пропадати з радарів і робити це абсолютно безкоштовно. І думаю, Іван Гай там і залишився.
залишиться. Ну, як мінімум, буде час від часу викладати туди відоси. Тепер питання, яке всіх цікавить, скільки він заробляє свого YouTube-каналу, навіть не знімаючи відео. Зараз YouTube чисто з монетизації приносить йому набагато менше доходу, ніж, наприклад, півроку тому. Перегляди старих відео нормально так просіли. Тобто зараз, коли він вже почав робити якісь там відоси, він заробляє менше, ніж давніше, коли він відосів зовсім не робив. Тому що тоді була хвиля хайпу з Івангаєм, типу, він пропав і коли він повернеться. І тут він вже повернувся, і та хвиля хайпу згасла. За останній місяць його відео переглянули 9 мільйонів людей, а ще в травні ця цифра складала цілих 50 мільйонів. Скоріше всього, це через те, що школьники пішли в школу, студенти на навчання, і нема кому переглядати старі відео. Зараз монетизація YouTube приносить йому в районі 5 тисяч доларів в місяць. Ну, я б не сказав, що це малі гроші, але порівняно з його минулим заробітком, це реально мало. Але він отримує ці гроші на пасиві, тобто йому просто капає. Тому що він за останні півроку опублікував всього лиш 6 відео. Отже, Івангай – це легендарний блогер, який вже витратив свою енергію на YouTube і пішов підкоряти TikTok. Або якщо не підкоряти, то просто підтримувати свою медійність. Так, і давайте, будь ласка, без коментарів, він продався, чому він пішов знімати російською і так далі. Я вважаю, що це особистий вибір кожного. Якщо він пішов знімати російською, отже, він вважав, що в нього там більші перспективи. Не бачу в цьому нічого поганого. Все ж, він запам'ятався мені як найлегендарніший блогер мого дитинства, як мінімум. Сподіваюся, я теж колись стану легендою YouTube, але українську. Ну або вивчу індійську і почну знімати на індійський YouTube і стану легендою індійського YouTube. Тут вже треба подумати. Аллаху акбар! З вами був я, легенда арабського YouTube. До зустрічі. Ей, пацан, або може не пацан, підпишись, не лінись на канал, лайк постав, якщо що він виглядає ось так, підпишись на канал. Українська версія.